Показники безробіття в Україні сьогодні найвищі за останні 20 років. На кінець 19-го близько 1,5 мільйона громадян шукали роботу. Сьогодні, за різними оцінками, таких на мільйон більше. І це тільки серед економічно активних, адже є і приховане безробіття. Люди не реєструються на біржі, наприклад, тому, що не можуть доїхати до центру зайнятості, бо карантин. З 12 травня обмеження пом'якшили, але як до пандемії, в економіці буде ще не скоро. Героїня нашого спеціального репортажу під час карантину стала заробляти менше, але колектив працівників збільшила. Власниця невеликої клінінгової компанії Анастасія Кулакова каже, вижити можна, але всередині березня нею володіли паніка та істерика. Анастасія Кулакова – власниця невеликої клінінгової компанії. Бізнес ніби не клопітки, і замовлень вистачало. Передвеликодні прибирання були розписані вже у грудні минулого року. Але в березні з 11 контрактних клієнтів залишилися 2. Торговельні центри та приватний дитсадок закрилися на карантин. Більшість офісів перейшли на дистанційну роботу. Насправді паніка і істерика. Я не могла себе опанувати. Це тривало десь кілька годин. За мною мама, за мною син. І тому я сіла і подумала, що я можу, як я можу втримати свій колектив, як я можу заробляти сама, як я можу дати заробити своїм людям. І народилася ідея дезінфекції під'їздів. Олена Кайс прибирає в одному з двох офісів, які продовжили працювати в карантин. Каже, процедура не змінилася, дезінфекцію вона робила і раніше, тепер помінялися тільки засоби. Власниця компанії замовила більше агресивніших дезінфекторів. То, що ви поставили і хлорку, і всяке, тим більше в дезінфектор завжди входить хлорка, хлорамін, ваші всі ручки, двері, я завжди це все протираю, тому... Ви можете бути завжди в безпеці. Всі перила, потім чоловік садиться в ліфт, потім в ліфті знаходиться, потім покашляв, отак той самий, облокотився. Всі місця, які є, обрабатуємо ми з самого верху до низу. Ліфт, кнопки, домофон, перший етаж, ліфтова кабіна, шахта. Ми не один рік разом, і якщо б я їх відправила б у відпустку за свій рахунок, вони б мене зрозуміли. Нас ніхто не послав за свій счет, або в якісь там неоплачуваємі всякі. У нас завжди є робота. Я розумію, що карантин пройде, і я маю працювати далі, і якщо я розтіряю колектив, то з чим і як я потім буду відроджуватися і працювати? Шукати нових, навчати їх? Ні. Що панікувала Анастасія марно, з'ясувалося скоро. Міська рада Дніпра зобов'язала ОСББ організувати дезінфекцію під'їздів. Більш спритні голови об'єднань почали шукати підрядників. Ми бачили всі ці ролики в Фейсбуці, де зайдуть, бризнуть, розвернуться і уйдуть. Це не вважається обробка. Тут обробка дійсно проводиться. Вона дійсно якісна, вона контролюється председателем, і я можу дати 100% гарантії, що все, як положено, обработано. Довго шукали, спрос превысив предложение, були дуже великі ціни, і ОСББ собі не могло це дозволити. Нашли члени правління дане предложение, созвонились, обговорили деталі, нашли общий язик і підписали договор. При цьому ми підтягнули сусідні ОСББ, тому що дійсно предложение було цікаве. Продуктивній роботі сприяє ретельно продумана логістика, каже Настя. На карантині компанія почала обслуговувати 23 ОСББ, це більше 80 під'їздів. Власниця бізнесу привозить клінерів на роботу своїм авто. Це ще одна стаття розходів, тож логічно об'єднати замовлення територіально. Тим більше, що вартість обробки різна. Від 98 до 280 гривень за один під'їзд з урахуванням всіх податків. Мій оборот на день може становити, як, наприклад, від 360 до 1000 гривень, і більше, але, скажімо так, середній. Ви можете самі
приблизно зрозуміти, що я можу заробити з суми 360 гривень. Ну, я бачу, що не в убиток, слава Богу. А от клінери, які працюють на під'їздах, заробляти стали більше, і колектив зріс. Зараз їх 6 постійних плюс 5 ситуативних. Їх директорка запрошує за необхідності. 20-річний Андрій саме з таких. Після закінчення коледжу працював деінде. На карантині подався в клінери. Фізичної роботи не цурається, вірусу не боїться. Повну дезінфекцію під'їзду вдвох із напарницею здійснює за півгодини. Не на швидкість, на совість. Заробіток і добро людям робити, щоб вони не переживали, що вони зможуть підцепити ту заразу. З мешканцями, розповідає Андрій, притинаються рідко. Працювати клінери починають рано вранці, а люди зараз більше залишаються вдома. Але вдячність відчувають не лише в гаманці. В під'їзді і між прибираннями стало набагато чистіше. І під час роботи клінерів жильці ходять акуратніше. Це дуже потрібно. І не знаю, кого благодарити, кого. Делають хорошо? Дуже добре. Ви відчуваєте? Я відчуваю і благодарю своєму председателю. У нас дуже хороший председатель. Навіть сліди від дезінфекції на дверях є. Це добре, так повинно бути. Тобто зараз коронавірус і потрібно дезінфікувати усе. На під'їздах в мене працює еліта, каже Анастасія Кулакова. Це не випадкові люди, яким не вийшло реалізуватися в іншій галузі. Це професійні клінери. Це клінери, які навчені дуже серйозним технологічним процесам, хімчистці м'яких меблів, миття мармуру. Вони не залишилися без доходу, вони не залишилися без заробітку, вони просто тимчасово перекваліфікувалися. Але мене це насправді веселить, тому що мешканці будинків не розуміють, якого рівня кваліфікації в них працюють люди. Шлях, як то кажуть, не порожній. Карантинні обмеження принесли нових контрактних клієнтів. Уже 2 ОСББ підписали з компанією Анастасії угоди на прибирання до кінця року. У нас є замок, який я витру зараз. Це кнопка і це ручка, яка є. От. І також це двір до кінця. І все. Тепер нам вірус не страшен. Я знімаю це все. І закриваю. Пока. Ось така реальна історія малого бізнесу на карантині. Не сумніваюся, що успішних випадків чимало і людям варто про них знати. Це надихає і мотивує, тож діліться з нами, а ми вже розкажемо глядачам. Телефон служби інформації 9 каналу 067 1699.